Сьогодні відбулося чергове судове засідання по справі вбивства мого рідного брата Жадько Олександра. Ось, хочу нагадати, що на минулому засіданні травня місяці, яке відбулося, були надані стороною обвинуваченого від експертиза, яку вони провели в березні місяці на рахунок того, що підозрюваний, обвинувачений, знаходився в час, коли вбили мого брата в іншому місці. Ось ця експертиза була зроблена приватною фірмою. Ось, відповідно, прокурор за цей період, проміжок часу до сьогоднішнього засідання, звернувся до Міністерства юстиції, до Київського національного експертно-судового інституту, КНІСЕ, так називаємо, от, і, де було чітко вказано в запиті, чи мали право така приватна установа робити дану експертизу, чи мали право дані експерти робити дану експертизу. В Міністерстві юстиції в листі відповіді і в листі відповіді від КНІСЕ чітко було вказано, що дана приватна особа і в даній частині експерти Попов і Усков, які були вказані в експертизі, яку надали сторона обвинувачену, не мала право і не мали право проводити дану експертизу криміналістичну. Ось, так як вони в той період, коли проводили цю експертизу, не являлися працівниками державної експертної установи, і відповідно одного навіть з них було вилучене кваліфікаційне свідоцтво на право здійснення експертної діяльності. Тобто вони на свій розсуд і по своєму бажанню рішили, що вони мають право проводити таку експертизу. Відповідно, будь-яка людина, яка вважає себе експертом, по їхній думці, може робити таку експертизу. До речі, вилучення даного доказу відбувалося з порушеннями. Сторона обвинуваченого, тобто в особі адвоката, його матері обвинуваченого та сестри, вилучали даний відеозапис, розписували в протоколі, тобто всі зацікавлені особи в даному вилученні були там присутні, що це забороняється законодавством. От. І саме відеозапис і носій, і відеореєстратор знаходяться на магазині рідної матері обвинуваченого. Тобто це взагалі смішно. Тобто мають магазин, мають технічну комп'ютерну техніку, відеокамери. І відповідно однозначно сумнів в тому, що наскільки вона є правдива інформація. Однозначно є мати, є син, і мати зробить все для того, щоб знайти любими шляхами, виправдати сина і буде цьому сприяти. Відповідно, і в законодавстві є ж зацікавлені особи по даній справі не мають приймати участь у вилученні доказів чи надання доказів. От, і адвокат не має права розписуватись в протоколі вилучення цих доказів. Однозначно, даний обвинувачений впливає на слідство. Ось, він змінює покази, він вже тричі змінив покази. Ось, перший він давав покази на досудовому слідстві. Він казав, що був на місці злочину, але там щось займався іншими справами, шукав в тому місці загублений гаманець. От, а потім він казав, що він там не був, він був з матір'ю, цілий день на базарі купували їсти для батька, який був юбілей на наступний день. А вже третій раз, це вже він взагалі на базарі не був, він в тому місці не був, він вже був біля магазина матері, і де відеозйомка відбувалася, і ці докази бралися. І ще саме цікаве, що вилучення цих матеріалів, тобто це вбивство відбулося 11.07.2014 року, і цей час зазначений, а вилучали це відео з магазину в березні місяці і надавалося в квітні там для проведення експертизи. Тобто десь біля 8 місяців, який це носій може витримати дану кількість запису і все інше. Тобто дуже багато питань. Дійсно, на мою думку, як прокурора у кримінальному провадженні, було допущено ряд порушень, у тому числі під час отримання, тобто вилучення даного накопичувача, а також під час проведення самих експертиз. У зв'язку з чим, під час попередніх судових засідань мною, як прокурором у кримінальному провадженні, згідно частин 2 і 3 статті 89 Кримінального процесуального кодексу України, заявлено письмові клопотання про визнання доказів недопустимими, наданих стороною захисту, з підстав очевидної недопустимості. Однак, у задоволенні даних клопотань судом було відмовлено.
під час попередніх судових засідань судом прийнято рішення про долучення даних доказів до матеріалів кримінального провадження, а тому їх неможливо вилучити з вказаних матеріалів. Однак, варто зазначити, що стороною обвинувачення в судових дебатах буде зорієнтовано суд на визнання недопустимими вище зазначених доказів захисту.